Третій день делегація Пардубицького краю Чеської республіки перебуває із робочим візитом на Закарпаття. Мета приїзду іноземних гостей – обмін досвідом та налагодження співпраці в системі надзвичайних ситуацій. Зокрема, в обласному центрі з цього приводу відбулась зустріч чеської делегації з керівництвом області, а також закарпатськими рятувальниками. Ми розпочали свою співпрацю в кінці 2015 року. В минулому році ми обмінювалися досвідом, мали поїздки, і вони мали до нас, які завершилися для наших пожежників отриманням 12 комплектів нового пожежного спорядження на суму 300 тисяч гривень. Як розповідає головний рятувальник краю, у 2017 році співпраця із Пардубицьким краєм продовжиться. Якою вона буде, поки не анонсує, каже, прикмета погана. Однак запевняє, чеські партнери пообіцяли і надалі допомагати закарпатським рятувальникам як фінансово, так і в сфері обміну досвідом. Багато плануємо цьому році вже завершити і фінансово, і обміном досвідом, і навчання наших пожежників. Є ряд напрацювань, які будете слідкувати на протязі цього року. Зокрема, важливим у цій співпраці як обласне керівництво, так і закарпатські рятувальники вважають становлення та розвиток добровільних пожежних об'єднань у системі протипожежного захисту. Закарпаття у цій сфері вже має чим похвалитись, адже в селі Дерцен Мукачівського району вже 11 років поспіль діє перша в Україні добровільна пожежна команда. В Чеській Республіці такі об'єднання діють вже понад 130 років, а тому закарпатським рятувальникам є чому вчитись у своїх західних колег. Якщо брати основну відмінність від професійних рятувальників та рятувальників-добровольців, які у нас працюють, то вона зводиться у кількості. Професійних рятувальників у нас значно менше, а тому дуже часто їм допомагають добровольці. Всього в Чеській Республіці сьогодні працюють близько 360 тисяч таких рятувальників, які входять в 90 тисяч бригад. Проаналізувавши стан справ за період перебування на Закарпатті, делегація Пардубицького краю також ставить собі за мету картографічну підтримку гірсько-пошуковій рятувальній частині Закарпаття. Також в планах налагодження географічно-інформаційної системи, яка значно спростить пошуки заблукалих людей в горах.